ви тоді можете навіть відчувати таку сонливість, бо деякі кави, от розчинні, та? Від них переважно сонливість або сильний біль в голові. Чому? Тому що якраз недовго, але багато вправ впродовж цього тижня з турніками, брусами та з... Якщо ви візьмете зараз, подумаєте лише над тим, що ваш організм після 18 років регенерує до 80% білків, навантаження, тиск на хребці падає. І треба робити так, щоб ми з вами могли дозволити собі. В моїх відео, хто дивиться мене в соцмережах, ви добре знаєте, я говорю чітко, так, на вечір їж то-то-то-то, буде в тебе такий-то-такий-то результат. Хочеш більших результатів, ти маєш розуміти. Які продукти виключити з раціону, щоб схуднути? Ось таке питання, просте, банальне питання, але люди не знають. Дехто каже, вимикайте фрукти, дехто каже, вимикайте молоко, дехто каже, вимикайте м'ясо. А дехто каже, вимикайте все підряд, нічого не їжте, закривайте рот і просто живіть. На жаль, жоден з тих варіантів не був доведений по факту. Тобто не було жодної аргументації. Знаєте, проводилось дуже багато досліджень. Я працюю вже в Європі, в Америці дуже багато. Давайте я вам трішки представлюсь. Я Романів Ростислав, євродієтолог. Я працюю з людьми з різними станами, після раковими хворими, діабетиками. Преддіабетиками, працюю з проблемами жовчним, з камінчиками різними, які в людей виникають, з сечовими хворобами проблеми. Тобто люди, які приходять в харчування, вони інколи прощупують максимум свого організму, і коли він ламається, вони ламаються теж. От тоді вони приходять, тоді перемикач працює, вони кажуть, треба змінюватись. І от зараз запитання, які продукти треба вимкнути, щоб почати худнути? Ми будемо розбирати під призмою мого досвіду. Вже більше 8 років я вивчаю світовий повністю ринок дієтології, нутриціології. Я працюю зараз в Іспанії локально. Також забезпечую Україну і українців по всьому світу. Також працюю з Латиноамерикою, працюю з Іспанією, Португалією, Лондоном. Тобто в мене є дуже багато клієнтів з різних країн. І ви не думаєте, що якщо там хтось живе за семима морями, та, що він якось від вас сильно відрізняється. Нема такого. Ця людина, як правило, така ж сама, як ви, з такими самими звичками, з таким самим темпераментом, з таким самим характером. І це треба признати, це треба визнати. Я працюю з людьми, які вже довго пробували. У мене зараз є дуже велика кількість історій, яка може вас надихнути, допомогти вам, так? Дуже багато історій. Але проблема зараз в тому, що, от, наприклад, перше запитання, яке ми розбираємо, які продукти виключити з раціону, щоб схуднути, людям приходить зразу, в першу чергу, там, цукор і сметану, там, якісь жири погані виключити, та, або молочні продукти, або м'ясні продукти, або стати веганом, або стати вегетаріанцем, або стати лактовегетаріанцем. Люди не знають, що вони хочуть. Люди не можуть знати, чого вони хочуть. Уявіть собі, що наше тіло настільки класно працює, настільки ми ефективні, що ми навіть зараз, живучи в своєму тілі, маємо сліпі зони. Ми не знаємо, як впливати на наш організм. Доброго ранку! Сьогодні незвичний ракурс зйомок. Я знімаюсь у дзеркалі, і це прикольно, але сьогодні не про це. Сьогодні я буду говорити про тренування, які в мене от приходять натхненням. Та? Тобто я дуже довго... Минулий тиждень робив, точніше, багато вправ, недовго, але багато вправ впродовж цього тижня з турніками, брусами та з грудними. А саме віджимання були задіяні, великі кількості. Тепер мені потрібно трішки реконструювати метод мого тренування на сьогодні. І от сьогодні я буду просто робити те, що я зараз роблю як активацію. Це буде такий розігрів моменти для спини, щоб підтримати дуже багато сидячої роботи, коли ти пишеш програми, коли ти розмовляєш з людьми, коли ти проводиш консультації. Ти апріорі сидячи проводиш з ними час, тобто в потоці. Ти можеш стати, ти можеш присісти, але позиція в тебе переважно спини одна. Навантаження, тиск на хребці падає. І треба робити так, щоб ми з вами могли дозволити собі наповнювати спину енергією, щоб хребці вони прямо підскакували, вони були повні наповнені енергією. І щоб це все зробити, треба туди запустити кров, треба туди запустити регенерацію, треба туди запустити що?
Правильно. Бажання клітин отримати цю кров, витратити стару енергію і закумулювати потужну енергію для нового руху. І тоді спинка, кажуть, оживає. Зараз уважно слідкуй за амплітудою. Будемо дивитися, як воно все виглядає. Уважненько. Так, погнали. І... Так, опа. О. Я просто беру.
Які продукти виключити з раціону, щоб схуднути? Ось таке питання. Просте, банальне питання, але люди не знають. Дехто каже, вимикайте фрукти. Дехто каже, вимикайте молоко. Дехто каже, вимикайте м'ясо. А дехто каже, вимикайте все підряд. Нічого не їжте, закривайте рот і просто живіть. На жаль, жоден з цих варіантів не був доведений по факту. Тобто не було жодної аргументації. Знаєте, проводилось дуже багато досліджень. Я працюю вже в Європі, в Америці дуже багато. Давайте вам трішки представлюсь. Я Романів Ростислав, євродієтолог. Я працюю з людьми з різними станами, після раковими хворими, діабетиками, преддіабетиками. Працюю з проблемами жовчним, з камінчиками різними, які в людей виникають, з сечовими міхурами проблеми. Тобто люди, які приходять в харчування, вони інколи прощупують максимум свого організму, і коли він ламається, вони ламаються теж. От тоді вони приходять, тоді перемикач працює, вони кажуть, треба змінюватись. І от зараз запитання, які продукти треба вимкнути, щоб почати худнути? Ми будемо розбирати під призмою мого досвіду. Вже більше 8 років я вивчаю світовий повністю ринок дієтології, нутриціології. Я працюю зараз в Іспанії локально. Також забезпечую Україну і українців по всьому світу. Також працюю з Латиноамерикою, працюю з Іспанією, Португалією, Лондоном. Тобто в мене є дуже багато клієнтів з різних країн. І ви не думаєте, що якщо там хтось живе за морями, та, що він якось від вас сильно відрізняється. Нема такого. Ця людина, як правило, така ж сама, як ви, з такими самими звичками, з таким самим темпераментом, з таким самим характером. І це треба признати, це треба визнати. Я працюю з людьми, які вже довго пробували. У мене зараз є дуже велика кількість історій, яка може вас надихнути, допомогти вам, так? Дуже багато історій. Але проблема зараз в тому, що, от, наприклад, перше запитання, яке ми розбираємо, які продукти виключити з раціону, щоб схуднути, людям приходить зразу, в першу чергу, там, цукор і сметану, там, якісь жири погані виключити, та, або молочні продукти, або м'ясні продукти, або стати веганом, або стати вегетаріанцем, або стати лактовегетаріанцем. Люди не знають, що вони хочуть. Люди не можуть знати, чого вони хочуть. Уявіть собі, що наше тіло настільки класно працює, настільки ми ефективні, що ми навіть зараз, живучи в своєму тілі, маємо сліпі зони. Ми не знаємо, як впливати на наш організм. Зараз дуже популярна тема там біохакінгу, наприклад. Та? Хто перший там вийдуть роботи-андроїди, чи ми реально займемось біохакінгом власного тіла і будемо ставати там супергероями в реальності по Марвелу? Це питання часу. Але ми не знаємо, блін, що їсти. Якщо ти навіть біохакер, ти собі змінюєш гени, долучаєш із ДНК, змінюєш оці послідовності, щоб ви розуміли, це не так вже й легко. То ти отримуєш все рівно поганий результат функціонування твого тіла. Розумієш, якщо ти машину, автомобіль не долучиш колесо, в тебе буде 3 колеса, наприклад. І розташовані вони будуть так, як машина ніколи не зрушить з місця. Ну, наприклад, якщо в тебе 4 колеса в машині, ти береш одне, викидаєш, кажеш, воно мені не потрібне, я поїду на 3. Цей буде дисбаланс буксувати тебе, він буде зупиняти тебе. Тому варто раз і назавжди зрозуміти, що то правильно їсти, які правильні продукти. З другої паралелі, тобто, я коли запитую на своїх трансляціях, коли я проводжу закриті групи, коуч-сесії, я питаю, кажу, там, для учнів недавно проводилась конфа, ви знаєте, що треба їсти? Вони кажуть, знаємо, треба їсти там яблучка, фрукти. А ось і ні. Тобто це якщо людина буде їсти на постійній основі, вона буде хворіти. Там немає еліксиру. Є постачання всіх нутрієнтів. І я за це постійно борюся. Вам дієтологи продають якусь корисну страву. Хтось каже, чорний перець дуже корисний. Хтось каже, чорний там часник дуже корисний. Чорний томат дуже корисний. Хтось каже, що ягоди там годжі просто неперевершено впливають на ваш організм. Але ні. Такого нема. Нема такого, щоб щось одне впливало на ваш організм на 100%. Тому я хочу зараз під призмою раціонального харчування вам пояснити, що продукти важливо виключити з раціону саме ті, які впливають на збій органів. От це ми будемо розбирати. Оце буде правдою.
А не просто виключити продукт, бо він калорійний, бо він має велику кількість там фруктози, лактози, чи багато жиру, чи багато, наприклад, вуглеводної складової. Тобто нам не потрібно на це дивитися. Нам потрібно дивитися, який функціонал і вплив на наші органи буде давати цей продукт. Ну, наприклад, візьмемо ми тортик бабусин. От візьмемо бабусин тортик. Бабусин тортик – це саме оригінальне, що може бути. З любов'ю зроблений продукт. Саме те, що потрібно нам для нашого задоволення. Ми, коли його їмо, ми отримуємо любов від бабусі, та, чи від мами, чи від наших там близьких, які нам його зготували, або самі просто собі його купили та й жремо. От. Ми насолоджуємось, ми наповнюємо наше тіло. Так, по факту так, але чим ми наповнюємо? Перший орган, який йде, як то кажуть, усі важкі, стане – це шлунок. Ось багато людей, які по цілому світу приходять до мене, 95% людей мають проблеми з шлунком. Я не говорю зараз про Helicobacter pylori, та, тому що зараз по-іспанськи, от нещодавно мав зустріч з іспанською командою, і мене може трішки суржити, та, Іспанія-Україна. Але все ж таки, в них не гастрит сильний, тобто нема проблем таких, як язва. В них там деколи рефлюкс, якісь здуття, там, відрижки токсичні такі, та? Тобто, перші симптоми починаються досить таки рано. Молоді підлітки, молоденькі підлітки приходять до мене, сідають своєю мамою в кабінеті і починають каятись. Починають каятись, бо вони робили багато речей, які їм принесли певні результати. І ви думаєте, що ці підлітки, вони були такі негожі, вони сиділи тільки в Макдональдсах і їли лише їжу з Макдональдсів? Ні. Вони цього не робили. Вони їли нормальну їжу. Просто вони, наприклад, велику кількість їжі погано поєднували. Велику кількість їжі погано. Не те, що навіть готували погано, та? Занадто глибоку переробку робили, де самий корисний продукт, як оця морквочка по глікемічному індексу, вона там до 60, коли вона свіжа, коли вона така ще не солодка, не концентрована. І коли вона вариться, вона майже як пиво, келих пива. Той салатик, який ви їли на пасочку. Оце все може бути сильними токсинами для нашого організму. От ти, коли щось таке їсиш, сильної переробки, глибокої, ти маєш розуміти, по-перше, там втрачається велика кількість поживних речовин, які тобі мали прийти. Те саме, що вирішити купити собі автомобіль і заливати в нього все попало. Будь-яку рідину, яку ти знайдеш на вулиці. Безглуздо. Але в організм ми так заливаємо, бо нам так продали. Хто нам так продав? Пий цей напій, будеш енергійним. Їж ці білки, будеш суперкласним. Будеш сексуальним, будеш приваблювати всіх жінок або чоловіків цього світу. Срав пес. Потім дивишся, реально, я зустрічався з багатьма блогерами, які транслюють успішний успіх саме в фітнесі. Ти дивишся, людина розвалюється насправді. Я, спілкуючись, зараз я пробую вивести на прямий ефір блогерок і блогерів, які працюють в Україні, або принаймні з інших країн в ринку України. Вони бояться виходити. Вони кажуть, Ростик, ти трішки злий, ти будеш нас сильно казнити. Я кажу, ні. Мені цікаво почути вашу думку, чому ви саме так думаєте, чому саме так захищаєте це навчання, яке ви проходили, якщо у вас самих доволі таки багато проблем, поганий сон, мало енергії, низька стресостійкість, та й тому багато причин. Я розумію, зараз нелегкий проміжок часу, там Бразилію вчора затопило, в Україні в нас війна, там десь була каліма, прийшла на жидачу, мені писав друг, та? Пісок з Африки надуло. Я розумію, багато проблем. Ну, але як ти збираєшся удосконалитись, як ти збираєшся бути стресостійкою людиною, якщо ти зараз не зможеш навіть вибрати собі їжу. Ти розумієш, що це фоновий стрес. Тобто ти, коли не знаєш, що їсти, не знаєш, як правильно це робити, а ніхто з дієтологів, ніхто з вчених, ні Міністерство освіти, там, здоров'я світове не знає, як правильно їсти на 100%. Тобто, якщо вам хтось говорить, що він знає, як на 100% правильно все робити, це обман. Задайте собі запитання, чому ви це слухаєте. Я вам кажу, що з мого боку, моя позиція, я вже допоміг більше 10 тисячам клієнтам, і ми прощупували з 80 до 100% точності програм. Я говорю про прощупування точності програм. Я не говорю, що ми на 100% знаємо кожну людину, як їй що запакувати. По-перше, в кожної людини своя історія.
Розумієте, в мене була така історія. От послухайте уважно просто цю історію, вона вас надихне. В мене був сильний біль в животі. Сильнющий. Я був маленький хлопчик, мені 5 років, і в мене, ну, такого ще ніколи не було. Мені було дуже ніяково, почав розпухати живіт, і все почало формуватися в такий, знаєте, дикий біль. Я не міг приховувати це від батьків, я прийшов до мами з бабусею, кажу, мама, там, бабуся, дивіться, в мене щось болить живіт, я не знаю, може якусь таблеточку випити, ще щось. І як виявилось, в цей момент біль мого живота була створена через апендицит. А це дуже небезпечно, тому що вже були запальні процеси, потрапляння, запалення, потрапляння, скажімо так, того, що не мало би потрапити в кров, потрапляння в кров. І відповідно, коли мама мені каже, я зараз викличу швидку, і ми тебе завеземо до лікаря, перевіримо, в лікарню. І для мене швидка, слово лікарня, були просто, ну, колосально якимись дивними. Чому я туди маю їхати? Там мене болить живіт, там мені якось неприємно. Але чому я в 5-річному віці до цього себе привів? Ну, тобто, чому саме мені це? Мої друзі отам гуляють, в них все окей. Як виявилось, так, це був генетичний відбір своєрідний. Тобто, апендицит, який в мене був, він був не так сформований, закручений. Лікарі мені пробували пояснити, вони мені так не пояснили. Але я опинився на операційному столі, і коли тобі кажуть, твоїй мамі, бабусі, що невідомий результат, 80% може бути там погано, 20% добре, та, може бути смертельні наслідки. Ти починаєш задумуватись, цінувати більше це життя. І в подальшому, коли я вже почав після цього операційного столу реабілітовуватись, мене закрили таку капсулу, яка захищала мене від різних бактерій зовнішнього світу, тому що моя імунна система була дуже і дуже слабенька в той момент. Я зрозумів, коли потім я вже розпитував лікарів, що відбулося. Вони мені сказали, Ростику, да, ти переїв там багато там насіння соняшника, вони мені проговорювали, да, тому що я тоді їв з лушпинням це насіння. Я забив собі апендицит, який в подальшому і спровокував цю проблему. Але я в школі не вчив, що нам не можна їсти там насіння соняшника з лушпинням. Я вчив, бля, як сре білочка. Я вчив, як там заєць бігає по полю. Або читав вірші якихось там авторів. Але мені ніхто не казав, як я маю їсти. Якби було добре мені зберегти моє здоров'я. І зараз я тут перед вами, бо я вже близько 8 років транслюю цю інформацію. Знаєте, я не зупинюсь повторювати, тому що лікарі насправді врятували мені життя. І Бог дав мені можливість ще пожити. Тому що, ну, реально, тоді був ризик дуже високий. І коли до мене приходять люди після ракові хворі, після хіміотерапії, коли приходять люди з поломаним, наприклад, шлунком. Я його називаю поломаним, тому що поломаний шлунок починає давати всі наступні проблеми в травній системі. От коли шлунок працює добре, ти його ніколи не чуєш. Шлунок – це такий орган, який не треба ніколи чути. Якщо ти, блядь, чуєш свій шлунок, він тебе болить, або тебе щось там вздуває, або деколи йде рефлюкс. Все. Пиши пропало. Ти не зможеш далі бути в діапазоні здоров'я. Чому? Що таке взагалі шлунок? Давайте розберемо, щоб до атомів. Та? Чому я такий педан, що я кажу, що ми прощупуємо кожну людину, яка приходить, і беремо 80-100% діапазону. Не кажу, що на 100% ми збудуємо спочатку правильне меню. Ми будемо адаптовувати. Шлунок, що це таке? Кисле середовище. Кидаєш туди оцю ручку, і вона починає повністю щезати, тому що pH 1,5 це дуже кисле середовище, там майже нічого не виживе, майже нічого не виживає. Розумієте? Там майже нічого не виживе. І коли твій шлунок починає давати якісь сигнали, pH шлунку зростає. Здавалося б, блін, ну прикольно, зростає, значить не мало би так сильно подразнювати. Чим менша кислота, тим менше пече. А ні, логіка навпаки. Це як у світлі, так? Ви бачите, наприклад, зелене світло, на, ну, зелений предмет, не знаю, навіть рослинку зелену, так? Ви бачите кущик. От там є, здавалося би, зелений хлорофіл. Але насправді, якщо ви подивитесь діапазон відбиття, у цій рослині всі кольори, крім, блін, зеленого кольору. Прикиньте, виходить так, що нас обманюють в книгах. Ну, от так от є.
Зеленого кольору в зелених рослинах нема. Тому він відбивається. Він не всмоктує це світло. Так само в нашому організмі. Є збільшення pH. Коли зростає цей pH, починаються проблеми. Пепсин, фермент, який там знаходиться, дає збій. А пепсин працює з амінокислотами. Амінокислоти в подальшому, які розбираються, от ті протеїни, білки, які ти їсиш. Дуже дякую за лайки. Як мене чути, до речі, ви в темі, ви ловите все, все, що я говорю. Дякую за лайки, дякую за плюсики. Поставте, будь ласка, лайки, підтвердження, плюсики, чи ви мене чуєте, чи ловите, чи ви в темі, чи все йде окей. Буду вам вдячний. Окей, супер. Ого, дякую за подарунок. Дуже приємно. І тоді починається дуже весела проблема, тому що більшість білків транспортні, вони транспортують. Більшість гормонів транспортні, пептиди, які працюють там, активатори. Це є не до білки, але з амінокислот. Вони складаються, там просто немає повного складу амінокислот. І ти починаєш розуміти, з поганим шлунком погане гормональне функціонування. Погане сприйняття світу, погана формація, наприклад, того самого серотоніну з триптофану. Так? Тобто виходить дуже багато замкнутих кіл, які просто перешкоджають тобі існувати, бути в здоровому тілі. І отут запитання, яке мені прийшло. Тепер ви, щоб ви зрозуміли всю глибину запитань. Які продукти виключити з раціону, щоб схуднути? Людина, в якої, наприклад, гастрит, або печія сильно виникає, або рефлюкси, лікар їй скаже, не їж яблука. От просто не їж яблука. Але насправді в людини проблема з кислотою, і їй треба поступово викарабкувати свій шлунок, бо якщо вона буде ще додатково препарати приймати, такі як протектори, вона собі нашкодить. Вона закриває симптом, ситуація збільшується, це як от Бразилія, так? Дамбу пробило просто, забагато дало, і дамбу пробило. Населення зараз там плаває в воді. Так само тут. Нам потрібно дозволяти нашому організму спочатку зробити так, щоб зайшли всі продукти, які би мали зайти, не навантажуючи шлунок. Не навантажуючи шлунок, зауважте. І тоді вже поступово, там через 2 тижні, як правило, ми вже активовуємо свіжі овочі, фрукти з людьми, в яких проблеми зі шлунком були на початку. І де вони, ці люди? Вони починають взагалі казати, блін, а я навіть забув, що в мене шлунок болів. Бо так і є. Шлунок – це орган, який дуже класно регенерує. Печінці треба регенерувати півроку. Ну, наприклад, по всім канонам, там, півроку гепатоцити, клітини печінки будуть регенеровувати. Шлунок набагато швидше. Чому? Ну, це такий орган, який швидше зношується. Природа, еволюція не розраховувала, що печінку ми так швидко будемо зношувати там алкоголем і тому подібними наркотичними засобами. Так, ви тут? Друзі, а ну, хто тут з нами? Поставте плюсики, сердечка, лайки, де ви десь дивитеся. Поставте, щоб я знав, хто з нами і чи ви ловите тему. Так, моя рекомендація, яку я зараз даю на перше питання, які продукти виключити з раціону, щоб схуднути. Немає шкідливих або корисних продуктів. Тобто овочі і фрукти можуть бути шкідливими в людини, в якої є гастрит. В людини, в якої є проблеми з підшлунковою, а саме з інсуліном та глюкагоном, буде небезпечно споживати продукти високого глікемічного індексу та інсулінового. Людини, в якої є проблеми з печінкою, гепатоцити печінки, наприклад, ну, цирозик, так? В неї підхід має бути зовсім кардинально інший, без сильних фруктоз, тобто фрукти мають долучатись поступово пізніше, тобто фруктоза, вона, щоб ви знали, так, от вона напряму йде в печінку, вона там починає розбиратися. Наприклад, глюкозу, яку ви там їсте, нею починає займатися інсулін напряму, а все інше починає йти на переробку в печінці для того, щоб потім стати, наприклад, вашим там жировим запасом або просто енергією. Ось такі штуки. Тому немає продуктів шкідливих і немає продуктів поганих. Є продукти в певній ситуації, які не рекомендують. Я наголошую, що людині, яка має той самий гастрит, подразнення, да, оболонки, от
коли шлунок, наприклад, подразнений, або коли такі язвочки утворюються маленькі, але ще вони, ну, не дирочки, просто розпухання, подразнення йде, то тій людині не те, щоби заборонити всі цитрусові та фрукти. Цій людині потрібно поступово давати наповнювати продукти, приготовлені. Приготовлені продукти. Стабілізувати шлунок, а тоді вже йти далі. Я не знаю, чи ви бачили такий колись був Kunstkamera проект. Там були люди, які пили дуже дивні препарати. Для мийки вікон, для чистки якихось там суперзабруднених поверхонь. І вони це пили. Мені було дуже цікаво, як так людина виживає навіть при такому. І, як правило, після таких випусків, через деякий час казали, що після там якихось досліджень чи нових рекордів цієї людини з тими препаратами, людина просто не виживала. В більшості так і було в Kunstkamera, наприклад. Треба зрозуміти, що шлунок, який б він не був сильним, він не може все витримати. А особливо зараз люди настільки ранимі, що при пошкодженому шлунку їй заборонено або йому їсти яблуко. Ну це безглуздо. До цього треба прийти, треба допомагати. Якщо ви приймаєте протектори, ви думаєте, що ви їсте яблуко після протекторів і у вас все класно, то ви дуже глибоко помиляєтесь, бо pH шлунку стабілізовується і контролюється не вами. От попробуйте зараз, хто зараз мене дивиться, налаштуйте pH свого шлунку. А ну давай, хто може налаштувати? А ніхто. Ніхто просто зараз своєю свідомістю не налаштує pH свого шлунку. І коли вам лікарі дають протектори, вони ще більше збільшують pH, збільшують лужну сторону, і ви потім починаєте шукати, хто винуватий в тому, що ви потім навіть саме корисне яблучко не можете їсти або цитруси. Так, я сподіваюся, вам це зрозуміло. Ми переходимо до наступного запитання. Так, погнали. Боже, дуже цікаво, дуже цікаво. Дякую вам за лайки. Дуже цікаво. Клас, клас, клас. Супер, супер. Я радий, що можу бути цінним для вас. Це не легкий ефір. Це не легкий ефір, тому що я тут говорю правду. Щоб ви зрозуміли, мені за сьогоднішній день відмовило 5 експертів-нутриціологів прийти до мене на ефір. 5. Ростик, ти дуже жорсткий, Ростик, ти так все кардинально рознюхуєш. Я кажу, якщо ти боїшся вийти в ефір, то якого, вибач, ти транслюєш там в Інстаграмі, свої страви, даєш якісь позиції. Тобто, якщо ти не можеш захистити свою думку і сам ти харчуєшся, бо сама як попало, так поясни мені, можливо, я теж буду так харчуватись, як ти. Доведи мені це якось, тобто, які наміри. Та? Люди втікають, вони бояться. Я думаю, от зараз я проведу з вами декілька трансляцій підряд з моїми клієнтами, які були в мене на супроводі, які здобули певні результати. От буквально завтра, післязавтра і наступного тижня в мене там декілька сесій з ними. Я для вас розпитаю в них саме соковите. Їхні страхи, їхні болі, з чим вони прийшли, як вони почувають себе зараз. А там дехто був просто в кардинальних таких кризах, як і ментальних, так і фізичних. Тому ми це розберемо. Добре. Так, давайте ще раз. Лайки поставте, будь ласка, хто мене чує. Лайчики, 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 лайчики. А ми погнали далі. Скільки можна їсти? Дехто каже, їж долонею. Дехто каже, дивись на їжу, і вона має бути кольорова. Хтось каже, дивись, має бути ось така тарілка там. Молоко, рис, макарони, хліба трошки, от в таких порціях. А хтось каже, не їж нічого. А хтось каже, вибирай оцей продукт. Боже, ви серйозно? Ну реально, так запутати людей? Хто буде це все розплутувати? Дієтологи, я так розумію, чим раз тим більше заплутують людей. В моїх відео, хто дивиться мене в соцмережах, ви добре знаєте, я говорю чітко, так, на вечір їж то-то-то-то, буде в тебе такий-то результат. Хочеш більших результатів, ти маєш розуміти, треба 50 плюс нутрієнтів щодня давати твій організм. 50 плюс нутрієнтів, все, не грибе. Твій організм, це як, знаєш, от ти поповняєш карточку в метро, наприклад. Я думаю, а сьогодні не поповню. Нема такого, твій організм завжди прокидається в кризі, особливо коли ти в стресі, там втрачається велика кількість мінералів, там магнію, наприклад. Тут самий такий летючий, скажімо, ну, відносно, мінерал – це магній, в дефіциті, з яким ти прокидаєшся щодня.
чому, наприклад, людям з високим стресом, як правило, грозять серцево-судинні захворювання? Тому що вони такі всі класні? Та ні, тому що на тому стресі дуже велика кількість магнію втрачається. Потім що вони п'ють? Вітамін B6 з магнієм. Для того, щоб в них серце працювало класно. Ну, розумієте, замкнуте коло, але ми цього не розуміємо. Ти можеш приймати препарати, які роблять тобі дефіцит. Кофеїн може тобі робити дефіцити. Каші можуть робити тобі дефіцити. Ти їж, наприклад, свою любиму сучевичку там, або висівки, знаєш? Не висівки, а вівсянку, так? Ти їж вівсянку, і тобі ніхто не каже, що цей продукт може перешкоджувати засвоєнню. Наприклад, заліза, також інших мінералів. Ніхто тобі про це не говорить. Кажуть, що це корисно. Тому дивіться, скільки можна їсти. На мій погляд, треба врахувати актуальний стан. Якщо в тебе проблеми зі шлунком, от давай будемо чесні. Як думаєш, скільки в тебе білку засвоїться, якщо в тебе проблеми зі шлунком? От болить шлунок, рефлюкси деколи, деколи ті відрижки, таке вздуття буває. Скільки ти зможеш засвоїти білка з таким шлунком? Звісно, тобі бодібілдер, який ходить в спортзал, там він собі колить інсуліноподібний фактор росту або тестостерон, він там все знає. Він тобі скаже, їж там 2 грами на кілограм, братан, все тебе буде нормально. Але як він знає, він хто взагалі? Ну, тобто лікар, який проведе тобі масу аналізів, не може тобі сказати, скільки ти маєш їсти білка. Проведуть тобі аналіз на волосся, скажуть, ой, знаєш, чувак, в тебе там таких-то мінералів там не вистачає. Але це було там 2 тижні тому, може зараз тобі їх вистачає. Тобто немає точного аналізу. Ти зараз здаш кров, через півгодини, годину здаш, тебе будуть інші показники. Чи не простіше взяти і спробувати налаштувати так своє харчування, де ти кожного дня будеш давати в систему твого організму все необхідне, враховуючи баги? Що я маю на увазі під багами? Шлунок болить, так? Печія, рефлюкси. Ти вже маєш розуміти, що тобі треба вийти з середньої добової норми споживання білків. Білки – це насправді вони транспортери. Так, якщо тобі плюс 18, тобі простіше, тому що внутрішні процеси, ти вже накопичив велику кількість білків, і внутрішні процеси, які в тебе проходять, автофагія, коли запускається, ви знаєте? От руйнується все, в амінокислоти воно йде. Пам'ятаєте цю штуку? Апоптоз – знешкодження клітин, автофагія – очищення клітин. Некроз – утворення там неконтрольованих клітин, які називають раковими, канцерогени. От. Якщо ви візьмете зараз, подумаєте лише над тим, що ваш організм після 18 років регенерує до 80% білків потрібних амінокислот, ви не будете задавати запитання, скільки треба їсти тих сраних білків. Ви не будете це собі задавати. Тому що болить шлунок, добре, я збільшу в 2 рази свою дозу, я буду дивитися на своє самопочуття, я буду бачити, як реагує мій організм, як працює мій кишківник, тому що також засвоєння амінокислот де відбувається? В кишківнику. А в якому він стані? Запори, діареї. Можливо, взагалі він дирявий. Можливо, там взагалі поліп. Тобто історія, яка от завжди її розповідає, це була мого батька. Він прийшов, в нього були поліпи. Це нелегкий шлях життя він обрав. Він любив смачно поїсти, і він страждав щоденно від проблем, які відбувалися в нього в кишківнику. Сильні газоутворення, вздуття, болі, сухий, спраглий такий постійно рот. Він завжди хотів пити, не міг напитися. Сухі лікті, преддіабетний стан, апатія, сон посеред дня. Знаєте, багато таких моментів, які нормальна людина собі не може навіть уявити. Нафіга мені їсти там хліб, чи там шаурму, чи хачапурі, і потім отримати такі наслідки? Ну, адекватно. Але ти підсідаєш, ти підсвідомо сідаєш на голку. Ти сідаєш на голку. І з тої голки треба спригувати. Тому друге запитання, яке ви задавали, скільки можна їсти, треба дивитись на актуальний стан. От випиши зараз собі 3 проблеми, наприклад, які в тебе є. Навіть якщо в тебе є проблема з спрагою, з голодом, з переїданням. Випиши це як проблему, але вперше зорієнтуйся на те, що дає тобі біль. Кишка, наприклад, після переїдання там, ти маєш асцитний животик. Після переїдання в тебе шлунок просто стоїть все мертвим вантажем. Так? Випиши собі. Тоді подивись, проаналізуй,
На що впливає ця ситуація? А саме на засвоєння яких мінералів? Як хто каже, зараз вже ґрунт не той. Вибач мене, томат, щоб виростити, в мене був клієнт, якого там ціла ферма, якою він постачає там німцям велику кількість фруктів. Він каже, Ростик, якщо в ґрунті нема магнію, чи заліза, чи інших мінералів, він не буде рости. Або буде просто дерево безплодне. То, що говорять, в принципі, є правдою, тому що зараз концентрати цукрів збільшені в овочах та фруктах для того, щоб ми смачніше їх, ну, скажімо так, споживали. Ну, це вже теж друге поняття. Але про дефіцити, все, що потрібно, от уявіть собі, що через там століття зараз наші лікарі кажуть, от діти народжуються вже не з таким, не з такими мінералами всередині, кістками і тому подібним, як раніше. Дитина візьме все, що їй потрібно для росту. Так само кожен оцей рослинчик маленький, цей листочок, паросточок оцей, все візьме своє, фрукти, овочі, все візьме своє. Проблема та, якщо ви будете брати постійно солодкі яблука, відповідно, різниця банану, там, який ріс колись десь там в Африці чи в Бразилії, був зелений, а зараз він такий весь в газі витриманий, жовтенький, то це вже друга справа. Там вже буде менше інуліну, там вже буде менше хороших, прикольних речовин для вашого організму. Але так. Тому врахуйте вашу проблему, щоб будувати ваше харчування. А то люди беруть так. А, проблеми, то все фігня, я почну їсти, як всі раді. І потім, через 40-30 років, вони приходять до того, що, блін, а може мені треба якось врегулювати це? Це не стосується тих, хто не хоче там бути щасливою людиною. Для депресивних людей взагалі, та їжте гімно. Ну реально. А мені так від того не буде легше. Навпаки, будете це підтримувати, типу, о, ще депресуху наганяти. Прикольно, що емоції, теж кортизол виділяється, стресові гормони. А ті, хто хочуть перейти в рівень щастя, в рівень добра, вам потрібно наповнити ваше тіло зсередини, як ви можете ділитись тим, чого у вас нема? Ну, банально, немає певних амінокислот, немає щастя на фоні серотоніну. Це чітко видно в наркоманів, особливо героїнових наркоманів. Скажеш, Ростик, до чого тут наркомани? Ти якісь такі страшні теми піднімаєш. А, страшні теми, насправді, так? Чому тема страшна? Тому що героїновий наркоман, він, коли споживає наркотики, він блокує дію, точніше підсилює дію ендорфіну. Ендорфін – це такі, от, знаєте, блокатори нашої болі. От я зараз, наприклад, з вами тут спілкуюсь, та? Ви сидите на стільчику, там, на туалеті, де б ви не сиділи зараз, дивлячись ту трансляцію, ви отримуєте певні мікропошкодження клітин. Ну, коли ви, наприклад, надавили, ви отримуєте пошкодження. Ви не отримуєте критичну біль, тому що ендорфіни блокують її. Вони не тільки про радість. От героїн чому назвали? Тому що там винайшли його, тоді війна була, вони їх давали людям, а потім вийшла ціла палата наркоманів. Вони не могли спригнути. Як виявилось, коли ви споживаєте цей продукт, тобто він блокує, а потім, коли ви відходите, вас ніби тіло все ламає. Ви просто торкаєтеся от клітин своїх, пам! А там такі болі відчуття, як, не знаю, як ніж запхали. Розумієте? Я про це якраз і говорю, що їжа і харчування має бути в адекватному поєднанні. Як ви познущались над своїм тілом до того, як ви переходите в раціональне харчування, от яким має бути ваше запитання. Бо такий, як всі в сучасному світі, та? Я такий, як всі, я така, як всі. Ви індивідуальність. Ви робили певні кроки, певні дії. Коли до мене приходять люди, і їм лікарі протекторами закривають боліві відчуття шлунку, а потім вони, переходячи в раціональне харчування, не підозрюють навіть того, що лікар їх не вилікував, а просто закрив симптом. Зроблено. І ви бачите, що це доволі таки швидко. Трішки розминки, трішки пампу. Простої статики, концентрики. Цю вправу не можна робити усім, особливо, коли є болі в шиї, коли є проблеми з руховим апаратом, борситість, тендинітіс, треба бути дуже обачним. Треба завжди їти свідомо. Я доробляю ще ось цю вправу, чисто на біцепс 3 підходи. Розминка палкою для того, щоб трішки розмінати суглоби. У мене колись була
плече, саме ліве, травмоване. Я жив в частих болях, і мені це було дуже неприємно. І насправді позбутися цього не може людина назавжди, але зменшити колосально біль можна. До мене приходили клієнти з бурситом, тендинітом, і ми з ними розкальцифіковували їхні сухожилля, тобто ми брали і допомагали їм. Насправді болі зникали там при певній амплітуді, в певному діапазоні. Те, що в мене була травма плеча, вона себе дає чути, дає зрозуміти, що вона ще не пройшла і вона не пройде ніколи, але те, що було і те, що є, це дві різні речі. Зараз погнали робити біцепс. Отримують травму, я кажу, давайте, йдіть до лікаря ще раз. Якщо ви боїтесь, якщо маєте страх, йдіть туди до нього. Скажіть йому, якого ти мені фіга закрив симптом, а не допоміг мені вилікуватись. А лікар тобі скаже, блін, ви знаєш, як мене такий, як ти? І тут замкнете коло, хто за вас буде піклуватись? В першу чергу ви маєте приймати рішення, довіряти собі, і тоді вже довкола будуть появлятися ті люди, які зможуть вам допомогти. Добре, погнали. Так, що можна їсти на вечерю? На мій погляд, запитання мало би звучати так, що треба їсти обов'язково. Ще й на вечерю. Після 6-ї, після 7-ї. Головне, за годину до сну не переїдайте, бо шлунок буде важким, буде важко спати. Я вам розкажу історію учасниці нашого марафону. Чекайте зараз, Оксана, це була на марафоні. Не хочу збрехати. Ну, це був короткий проміжок. Або це був детокс, або марафон. Просто нам не запам'яталось, ми з нею найбільше мали коннект.
Ну, в плані того, що вона описувала ту ситуацію, так? Вона каже, Ростику, я працюю в Ізраїлі, приходжу додому, каже, я не маю часу на роботі поїсти. Дуже багато роботи. Я з'їдаю все в обід, але я приходжу вечором додому, я просто не можу за годину до сну поїсти, бо потім мені зранку вставати. Я їм майже перед сном. Я кажу, добре, Оксана, давайте ми зробимо так. Ми з вами подумаємо трохи, як зробити так, щоб не навантажувати наш шлунок, зменшити тиск, але з'їсти все, що потрібно. Бо раціональне харчування здається таким, ти маєш з'їсти більше, чим ти їв раніше, ти маєш забезпечити свій організм всіма нутрієнтами, і деколи люди в шоці, я реально худнув? Але я худний, я їм більше, чим раніше. Що відбувається взагалі? Просто таку, ви нормальні? Як так? Що ви робите? В чому тут чудеса? Де секрет захований? А нема секрету. І ми, значить, почали з нею пробувати вводити целюльозну їжу, інулінну, гамацелюльозу, в вечірній час. Тобто, ми перенесли висівки, деякі види салатів, ферментовані продукти, такі як квашена капуста, ось, на вечірній час. Зауважте, якщо ви маєте проблеми з щитовидною залозою, гіпофункція щитовидки у вас є, так? Ну, наприклад, у вас гіпофункція. Не говорю про гіпер. Гіпер взагалі рідко зустрічається. Ну, відрізнити ви це можете дуже просто. Ви або сильно мерзнете, так? Або дуже сильно потієте. От в певних станах ми буваємо там, коли наше тіло не може швидко адаптуватись до якогось клімату, ви або сильно пітнієте, або сильно вам холодно. В кінцівках особливо. Але це одна з базових функцій щитовидки. Скажімо так, гормон тироксин, Т4, який потім активовується в тиронін вашій печінці з допомогою селену, потребує для створення хорошого мех, тому що гіпофіз каже, ей, щитовидка, продукуй. Тобто є замкнуте коло. Але коли ви маєте велику кількість клітковини, особливо целюльози, і сприймаєте сульфарафан, в ваше тіло, зв'язуватись йод буде погано. А погана зв'язка йоду, погана формація тироксину, Т4. Добре це вивчить. І коли ви починаєте збільшувати клітковину, особливо на гіпофункціях, знаєте, люди такого типу, вони от по всьому тілу жирні просто. Отут починає звисати, особливо жінок це стосується. Чоловіки, як правило, мають цирозне більш накопичення, печінкове накопичення або наднирникове. А от жінок, воно так виростає. І вони думають, раніше у мене бедра були тільки товсті, а тепер я вся товста, що за фігня? А виявляється, що це просто тироїдне накопичення. А ця жінка приходить до дієтолога на марафон і давай глушити капусту. Та? Ну, целюльоза, корисно, правильно? От. Тому таким людям краще все-таки брати ферментовані продукти, такі от, як капуста, наприклад, червона чи білокачанна. Ферментовані, квашений стиль. Заквасочки їсти, так? Або просто переходити там, висівки долучати, горішки, трішки чорного шоколаду, тобто балансувати, але не забувати про йод. Розумієте, у вас і так, якщо йдуть проблеми з йодом, от особливо, чому так всі бояться там, Чорнобиль, коли був, всім йод давали. Не просто так, важкий метал виводиться йодом. Ви думаєте, нас довкола не оточують важкі метали? А на кожному кроці. Наше тіло, крім того, що йдуть зовнішні ризики від інших людей, як ми бачимо, там, війни, тому подібне. Ризики від інших людей, так ще ризики від просто від природи, тому що тут свої токсини формуються, якісь нові бактерії, нові віруси. Якщо ви зовні не будете себе захищати, бо ви не в змозі це робити, то хоча б зробіть це внутрішньо. Не перешкоджайте собі. Не бийте себе молотком по пальці, потім не дивуйтесь, ой, знову розпух. Чого б так, а? Це безглузде рішення, повторення помилок. Так робити не потрібно. Тому їсти на вечір можна все повністю. Тільки старайтеся не переїдати за годину до сну. Якщо ви все-таки не можете, впритик вам треба поїсти, бо ви знаєте, що ви потім прокинетесь вночі, тоді долучіть целюльозу, інулін, пектин у цей час. Добре, ви скажете, Ростик, де він знаходиться? Ти такий мудрий, тут сказав пару розумних слів, і все, і зараз підеш. А що нам робити тепер на вечір? Дивіться, капуста. Я вже проговорив, що якщо у вас є проблема з щитовидкою, треба бути обережною. Та? Тобто обережними. Там целюльози дуже багато насправді. Висівки можете долучати. Можете долучати собі фрукти зелені, не солодкі. Але краще їх віддаляти взагалі від білкової їжі повністю. Так? Тобто треба дивитись, балансувати саме ваш стиль, як ви харчуєтесь, але клітковину
просто долучаєте собі в великій кількості на вечір. І це не буде давати вам сильної важкості, сильних проблем. При умові, якщо у вас нема проблем з шлунком. Якщо у вас він болить, або у вас там рефлюкс, або гастрит, язвочки, та, тобто не треба грати з вогнем. Спочатку допоможіть своєму шлунку, а це можна зробити. Ваш шлунок дуже швидко реставрується. 2 тижні-місяць, і все можна налагодити. Добре, погнали. Наступне запитання. Скільки пити води? Я рекомендую вам не звертати увагу на те, щоб кожного дня випивати там певну кількість води. Ну от, безглуздо. Я також не рекомендую постійно дивитись в туалеті, підглядати за самим собою, який колір у вас сечі. Та? Це безглуздо. Якщо ви споживаєте близько 2 кг їжі, і більшість цієї їжі свіжа, ну, наприклад, 1,5 кг, ви вже достатньо отримаєте води. І зверху випити 1-1,5 літра, чому б і ні. Якщо у вас є проблеми з нирками, якщо у вас були камінчики, пісочок, тоді треба задуматись пити більше води. Чисто для фільтрації. Якщо ви п'єте багато кави, а ви знаєте, що кава спочатку як робить з кофеїном? Вона спочатку все тонізує, крім нирок, а потім наступний, після кофеїну, активатор, який йде через там години пів приблизно, я вже не пам'ятаю, як він називається точно, є кофеїн, і на букву Т ще якийсь внутрішній такий активатор, то він починає розслабляти все, крім нирок. Ви тоді можете навіть відчувати таку сонливість, бо деякі кави, от розчинні, та? Від них переважно сонливість або сильний біль в голові. Чому? Тому що якраз кофеїну там дуже мало. А от другий, оцей захисний алкалоїд, скажімо так, який от кофеїн відіграє роль алкалоїду для рослини, то внутрішньо є така штука, яка навпаки нирки звужує, робить вам там тиск сильний, а все інше розслабляється, ви спати хочете. Ну, хто хоче після кави спати, особливо після розчинення, підніміть руку. Ви ніколи про це не задумувались? Дуже цікава штука, до речі, на Ланцеті можете почитати. Медичний журнал, дорогенький. Добре. Тому пити воду потрібно в залежності від ваших звичок. Якщо ви п'єте 5-10 кав в день, ну, будьте добрі, компенсуйте кожну каву там хоча б 100 мл води. Якщо ви не п'єте каву і їсте 1,5-2 кг їжі, особливо свіжої, наповненою водою, будь ласка, пийте. Заповнюйте своє тіло там, не знаю, можливо, навіть літрів вам буде достатньо. Бо фрукти мають до 85% води. Овочі там до 90%. Розумієте? Вода присутня в продуктах. Те, що вам там нав'язують пити багато і вимивати мінерали, ну теж не діло. Дефіцитні там магній, наприклад, легко вимити. Дуже легко. Треба думати. Добре, погнали далі. Як схуднути в області живота, стегон та рук? Боже, запитання мені найбільше подобається. Дивіться, якщо вас жінка написала, щоб ви розуміли, зразу я проінформую, чому я вважаю це повідомлення 100% правильним. Я впевнений, якщо ця жінка зараз пише, що вона в стегнах, в руках і в животі набрала, то значить, вона раніше, там, до 30 років, мала лише в стегнах багато жиру. Вона мала лише в стегнах. Потім естрогеновий тип накопичення переріс у який тип? Гіпофункції щитовидки. Що це може провокувати? Тобто, народження дитини, збій гормонів, може бути таке, що там велика кількість стресової роботи, особливо для жінок це не бажано. І починається, пішло-поїхало, дефіцити йоду, засвоєння погане. Ну, замкнуте коло приводить до того, що потім починають руки бути дряблими. Проходить така атрофія м'язів, переважно люди з гіпофункцією щитовидної залози, а щоб ви розуміли, гормон тероксин, який виробляється щитовидкою, найбільш активно жироспалює в нашому тілі, найбільш активно підтримує нас. Та температура тіла, яку ми маємо, наприклад. Тобто це все зараз, якщо подивитися під призмою, наприклад, адекватності, людини просто може бути банально недостатня кількість йоду через те, що людина постійно чогось не доїдала. Це перше. По-друге, якщо вона почне зараз наповнювати своє тіло, може бути настільки класний ефект
ми деколи долучаємо, наприклад, йоду по нормах, які присутні в європейському законодавстві і українському. Вони там чуть-чуть відрізняються, чуть-чуть. Україна завжди доплюсовує після Європи. От. І виходить, що вже тоді йде б кращі метаболічні процеси, кращий рівень енергії, тому що це ваша енергія. Хто не хоче мати більше енергії? Ваша стресостійкість. Ви скажете, боже, ростить зараз стільки всяких подій у світі, та вони ніколи не закінчувались. Скільки себе пам'ятаю, постійність треш. А жити то треба? А як будеш жити, якщо, по-перше, ти сам собі стаєш на п'яти, тобто ти сам собі не даєш мінерали? Наповнювати такій людині треба зразу йод. Але щоб йод гарно працював в формі тироксину, ну, тобто, гормону тироксину, який створюється в щитовидні, тобто спочатку як? ТТГ, теротропний гормон, з гіпофізу стукає в щитовидку, каже тук-тук, щитовидка, давай Т4 зробити. Щитовидка така, о, окей, да, давай забахаємо. Йод є, є, давай зв'язуємо, пам, 4, є зв'язано, Т4 готовий. Але він не працює, він не активний. Це як, там, інсулін. Це формі, тобто він теж не активний, поки там це не відрубається, він стає активним. Але для того, щоб активувати, треба в печінці мати селен. Відповідно, я скажу зараз, приймайте йод, а селену може бути недостатньо. І людина така, бляха-муха. Западня, нічого не втрачає, не худну, не можу. Поєднайте, долучайте ту саму морську капусту собі, так? Промивайте її добре, тому що деяка морська капуста має більше важких металів, чим того йоду, який потім її буде виводити, ті важкі метали. Розумієте? Селен долучаєте. Наповнюйтесь. Беріть продуктами. Не купуйте бади, не купуйте пігулки. Не купуйте. Ви не знаєте ніколи, яка там форма. Вам можуть написати будь-яку форму. Бади не так контролюються, це не лікарські засоби. Найкращі форми, наприклад, там магнію, калію, ви знаєте. Це хілатні форми, які легко засвоюються. Це прикріплені до білків, які транспортуються. Все, ну це дуже просто. А коли там є видумані хімічні формули, це як юпі розбавити. Ніколи не знаєш, що там вийде, який колір буде. Залежно від консистенції і тому подібних речей. Вам потрібні такі ризики? Краще в органічній формі з'їжте більше. Більше покакаєте, краще перистальтику запустити вашому кишківнику. Привіт. І тоді вам буде веселіше жити. Тому, як схуднути в області живота, стегон і рук, виявіть свій тип ожиріння, подивіться слабкі зони, бо це щитовидний тип. І з ним треба працювати так. Якщо у вас є проблеми шлунком до цього типу, о, тоді треба м'яко заходити, лише 2 тижні на активацію і реабілітацію. Ви не зможете їсти свіжі продукти. А переважно в свіжих продуктах є багато йоду. Як зробити так, щоб груди не зменшувалися в об'ємі? Та ніяк, груди будуть зменшуватись. Особливо в жінок, які мають там жир. Ну, тобто, якщо ви хочете схуднути, ви будете худнути, бо є процес ліполізу, запам'ятайте собі, ліполізу і ліпогенезу. І цей процес не залежить від того, на яку сторону ви подуєте, чи там в якій площині місяць знаходиться. Такого там нема. Там все дуже просто. Альфа, бета-рецептори, активність рецепторів клітин призводить до того, що проводиться сильний ліполіз або ліпогенез. Ліполіз – спалення жиру, ліпогенез – наповнення жиру адіпоцитів, складових приміщень саме жиром. Все. Більше такого нічого немає. Чоловіки, жінки, які вже там більш-менш контролюють свою вагу, вони добре знають. Спочатку в мене набирається вага в ноги, пропадають вени, і видно, що жирок такий плоский, да? Потім животик біля пупка, і буки зразу теж формуються. Особливо, коли ви були худі, якщо ви прослідкуєте, коли ви набирали трішки жиру і скидували, переважно ті самі зони набирались. Після народження, гормональні збої, препарати від вагітності можуть збивати це. Але природньо у вас є закладена система накопичення і спалення. І груди теж стосуються спалення, бо там жирові капсулки, там жир. Розумієте, про що йде мова? Поставте плюсики, будь ласка, чи ви розумієте. Привіт-привіт, йоу-йоу! Так, всім привіт. Поставте, будь ласка, плюсики, лайки, якщо мене чути, якщо мене видно. Чи ви ловите тему? Наше декілька запитань буквально. Наскільки кілограм в місяць мені безпечно худнути? Я вам скажу безпечну дозу. Схуднення при адекватному функціонуванні організму – це 150 грамів в день.
переважна більшість цих грамів буде вночі. Коли ліполіз, о, дуже дякую за плюсики, супер. Переважно тоді, коли у вас ліполіз працює якісно, це коли у вас шлунок, 12-пала кишка, наприклад, дивіться, у вас як відбувається. Комок, який в шлунку там перемолочується, з пепсином розділяється до амінокислот, падає в вашу кишку, і далі виділяється гормон. Холецистекінін. І він починає давати виділення жовчі, стимулювати ферментів з підшлункової. Розумієте? Система. Якщо десь у вас проблеми там камені в жовчному, та, з підшлунковою проблеми, преддіабет, інсулінорезистентність, прокидаєтесь близько 4 ранку до 5 ранку, такі от, знаєте, імпульсні прокидання. Якщо у вас лікті чорні, тобто якщо біля шиї потемніння, пахова зона потемніння, тобто якщо ви це бачите, це не говорить вже, що ви будете на 100% мати розгін. Це, знаєте, поставити автомобілі, самий новий автомобіль, щойно з салону, і вже такий старенький автомобіль, отой, знаєте, такий, який в нас там їздив по вулицях Львову, я пам'ятаю добре оці ці Волги, не Волги, ну, просто ставиш його сюди, весь ржавий такий, знаєте, отой запах навіть ще такого масла, вже от ледве їде, ще такий дідусь за ним кермує. І проти самої нової, не знаю, там, Бентлі. Тобто вони хочуть проїхати на одній швидкості, по одних тих самих умовах. Не вийде того зробити. Не вийде. Так само в вашому організмі треба виявити, в якому стані знаходиться ваше тіло. То, що я говорив на самому початку. Ваша історія – це ваша індивідуальність. Мені дуже подобається вислів «Ростику, ти з мене зробив героя». У нас недавно людина пробігла марафон 42 кілометри. При тому, що раніше вона навіть не думала, що саме так, харчуючись, вимикаючи вуглеводи, вона зробить це так легко. Бо раніше 20 давалося дуже важко, і він думав, що лише силою волі та зусиль. От знаєте, скоро з учасниками роблю такий спойлер. Приватно, не для всіх. Скоро в таких трансляціях будуть появлятися наші герої. Герої, які проходять пліч-опліч зі мною. Шлях до трансформації, які мають мій персональний супровід. Ми будемо з ними комунікувати, будемо дивитися на їхні результати, їхні страхи, що в них було, які в них стали покращення, а що в них погіршилось. Ну, всяке може бути. І я хочу, щоб ви бачили цю правду і надихалися нею. Тому що, ще раз наголошу, перед тим, як сьогодні вийти в ефір, я ще дозапрошував 5 людей зовні з ринку дієтологів, яких я не знаю. Я їм пишу з моїх сторінок, і вони деколи так, типу, та Ростик, треба підготуватися. Я кажу, що готувати? Як ти вже ж дієтолог, ти сам, напевно, так харчуєшся, ти так транслюєш себе в Інстаграмі, в Фейсбуці. Ти не можеш вийти до людей непідготовленим, ти не можеш сказати людям все те, що ти думаєш, так як ти живеш, якщо це не твій лайфстайл, то якого ти взагалі тим займаєшся? І це в мене питання було дуже болюче, тому що я вже звик отримувати відмови. В бізнесі ти завжди отримуєш відмови. Але від професіоналів, які несуть інформацію, отримати страх вийти зі мною, бо я там дуже такий провокативний, там, злий, не знаю. Я просто буду задавати прямі запитання. Давайте мені прямі відповіді. Все. Ви мене запитуєте, от дали мені запитання, так? Я просто їх зібрав, я не готувався до них. Я вам відповідаю так, як я от відповідаю завжди. На внутрішніх конференціях, на приватних консультаціях, які коштують по 200 євро. Ці питання ми обговорюємо індивідуально з тими людьми. А зараз я з вами тут безкоштовно ділюсь цим, проводжу вас як героїв у ваш світ перемоги. Розумієте? Для мене це дуже важливо. Так, давайте поїхали далі. Якими добавками або БАДами можна собі допомогти? Я не хочу обесцінювати БАДи і добавки. І на даний момент, так як поки невідомо про B12, відомо зараз лише одне, нещодавні дослідження показали, що акумуляція його там на півмісяця виходить. Ой, півроку, вибачте. Півроку акумуляція в печінці, так? Півроку. Тобто, якщо ви станете веганом, є шанс. Так-так, прийом. Фейсбучани пишуть, що трішечки десь пропав. Як там, тіктокери, ви мене чуєте? Все окей? Окей, супер, чути, клас. Дякую, дякую, плюсики поставили, прийшли. Так ось, людина, на мій погляд, зараз має велику недостатність омег-3,
альфа-лінолейнову кислоту, декозагексаєнову і ейкозопентаєнову. Так, блін, знову пишуть, що нема. Фейсбук, ви мене чуєте, бо я пропадаю. Чути, ну TikTok мене чує, супер, з інтернетом все окей. Любі друзі, попробуйте перезавантажити сторінку, добре? Тому омега-3, і тим більше виявили, що вони зараз гормони, до речі. Ви не знаєте, чи чули це, чи ні. Тобто це гормони, ненасичені жирні кислоти, які виконують функцію гормонів. Я як веган, тобто я не їм м'ясо, я не їм яєць, я не п'ю молока, не їм хамону. Тобто в мене один такий варіант робити, продукувати їх з альфа-лінолейнової кислоти, яка, в принципі, у всіх рослинних продуктах знаходиться, особливо там горішка і тому подібному. Тобто в мене є шанси це робити. Але все рівно мені треба перевіряти, здавати аналізи і дивитися, як я функціоную. Ось. Тому омегу-3 я би рекомендував все-таки як добавку, тільки дивіться, щоб це не був риб'ячий жир, а саме омега, та? Тобто в діапазоні 1,5-2. От, коли ви читаєте етикетку, там буде так написано: риб'ячий жир або просто будь-який жир там 1,2 в капсулі, і там якісь 10-15% DHA, оце, да? Є обманки. От є бренди, от ви візьмете зараз пачку, я не пам'ятаю, DHA і EHA, мені здається, так? Да? Декозогексаєнова, екозопентоєнова, альфа-лінолейнова. Коли ви будете туди дивитися, ви будете бачити дуже занижену циферку. От так не можна. Твіч теж чує, супер, Твіч чує, клас. Бомба. Так не можна. Треба брати хоча б, ну, зараз рекомендую там 1 грамчик приблизно, так? Да? Тут чисто для профілактики. Я тут не хочу розкидуватись з дозуваннями в ніякому разі. Я говорю те, що рекомендується зараз в загальному. Бо дози значно занижені, якщо брати середньостатистичну людину. Ось. Але потрібно, омега-3 потрібно, вітамін D, форма кальциферол. Я б на вашому місці також її обрав. Тому що кальциферол, вона мені здається, 2000 міжнародних одиниць до 4. Просто, знову ж таки, погоджуйте з вашим лікарем, будь ласка. Бо я не можу розкидуватись так в прямому ефірі саме нормами. Бо ви прийдете до мене, наприклад, да? І, не знаю, у вас проблеми сильні, у вас сильні запальні процеси. Втрачається велика кількість кальцію, наприклад. При запальних процесах втрачається кальцій. Чому? Тому що кальцій – це... Ви чуєте, да? Засранці, прям під дверима мені тут. Ось, є запальні процеси, і запальні процеси вимивають кальцій. Тобто вони беруть для того, щоб зменшити кількість запалення в організмі. Кальцій, він такий антизапальний, антиінфламаторіо, кажуть іспанці. І все, і людина втрачає, тому старістю там починаються проблеми. Остеопороз, починаються проблеми з кістками, починає бути така сухість людини формується. З тим треба бути дуже-дуже-дуже пильним. Тому вітамін D, форма кальциферолу, я би розглядав, це основна форма, яку зараз споживають у світі. Можете на неї собі звертати увагу. Так, 9-те запитання і останнє на сьогодні. Чи можна схуднути, якщо у раціоні буде глютен, лактоза та цукор? Я не розумію взагалі, навіщо ці продукти, якщо ви залежні від цукру, або ви залежні, від лактози, це теж своєрідний цукор, просто в іншому форматі. Глютен, якби, просто любите макарони? Та? Чому ви про глютен говорите? Так, зараз, в мене тут TikTok. Тіктокчани, я тут приходив перевірку, чи не бот. Якщо ви любите макарони, якщо ви любите хліб, тобто, але ви не любите глютен. Глютен – це такий білок, важкий, липкий, як резина. Він буде приносити багато проблем вашому організму. Тому я б на вашому місці у раціон давав мінімум глютену. І по-друге, цей засранець білок буде вимивати ваші мінерали. От представляєте собі, що ви встаєте зранку, у вас в кошельку, в гаманці лежать гроші. Уявіть собі картину. Ви знаєте, у вас там 500 гривень, сходити в магазин до зарплати,
А прийшов ваш сусід і каже, а я собі візьму, каже, що тобі не так, тобі не треба. Ви як відреагуєте? От ваш організм собі зберігає магній там, та? Натрій, кальцій, тобто, а приходить якийсь такий білок і перешкоджає його засвоєнню. Ну, більше це стосується, звісно, заліза, да, особливо жінок, яких там анемія або проблеми з B12-кою або з феритином, тобто вони добре знають, що їм не можна це їсти, бо це ще буде також провокувати погане засвоєння заліза. Але так як дефіцит по залізу в нас не є суттєвий, а от по магнію там до 90% світова дефіцитна складова, то тут треба задуматися. А магній дуже важливий. Це навіть ваш спокій, ваш сон. Погано спите? Ні, це точно через мого сусіда або через те, що мені чоловік там або жінка не купили подарунок на день якихось там святих. Ну подумайте, ви можете просто мати дефіцит магнію, бути злі, ходити на все, просто хейтити все, що довкола вас, або пити дуже багато кави, яка їх вимиває, їсти багато цукру, який знову ж таки допомагає вам втрачати магній. Тобто людина, яка здається запитання, чи може схуднути вона, якщо в раціоні буде глютен, лактоза та цукор. Та можна схуднути, але якість схуднення. Книгу, яку я зараз пишу, вона буде про те, не те, скільки ви там, знаєте, є біохакери, вони хочуть зараз прожити там 1000 років, вони хочуть хакнути систему. Чувак, якщо ти живеш і відчуваєш себе як гімно, то яке, блін, значення, скільки ти проживеш? Ну, так по-серйозному, так? От задайте собі запитання, як я себе почуваю на сьогоднішній день, скільки я би хотів прожити в такому тілі? Якщо так стає противно трошки, знаєте, приторно, присмак такий, ну, галіменько, тоді треба подумати і міняти. Щоб ви прокидались зранку і у вас було бажання творити. Я чітко відрізняю, коли в мене нема бажання творити, бо, блін, стільки завдань поприлітало, стільки консультацій, стільки зустрічей, стільки відповідальності, якісь там юриспруденські справи, які мені не подобаються, та? Тобто багато якихось штук, які тиснуть на мене, і я не хочу прокидатися. Або коли я просто стаю, знаєте, в мене якби все на автопілоті, працівники працюють, все працюється, та? І я тоді не хочу вставати. Це дві різні людини має бути. Я, коли стаю в стресі і не хочу вставати, бо знаю, що в мене зараз буде багато завдань, які мені не подобаються, це одне. А друге, це коли я встаю зранку, знаю, що в мене все окей, але мені приторно всередині, то це знак задуматися, наскільки якісно ти проживаєш своє життя. Всі такі зараз круті, там фітнес-моделі, там прес. Блін, повірте мені, я спілкувався з великою кількістю людей, які мають прекрасну форму. Але вони почувають себе галіміше там за мого дядька, який в фазі ожиріння, в якого там всі зуби в каріесі. Йому так добре, він так живе. Він, я кажу, ти або не захарюй себе і живи, як живеш, та, от до тих людей, кубасяться там, бо вони думали, що якщо здобути форму мрії, то все само підтянеться. Кажу, ти ще повинен подивитися, що ти їш, чувак. То ж ти підкачений, світу пофіг. Взагалі твоєму тілу не потрібно стільки м'язів. А ще питання, як ти їх отримав? Якщо ти їх отримав ненатурально, то тебе чекає гіперкомпенсація, ти за все це будеш платити. Своїм здоров'ям, енергією та щастям. Боляче. Тому так, запитання, лактозу, та вимикайте її, навіщо вона вам? Білок, ну, про казеїн ніхто не говорить. Тобто, ви запитали про глютен, да? Ви добре про нього знаєте, бо про нього там поширені міфи, легенди, класно. Насправді шкідливий білок і краще відключити. Я був в Італії, я добре бачив, що вони там їдять. До мене приходили на консультацію італійці, худенькі. У них животи твердющі, я не знаю. Брали колись таку, знаєте, герметично запаковану упаковку якогось, не знаю, каменю. Уявіть собі, з нього викачали повітря. І от така упаковка велика, оце живіт тих людей. Там таке тверде, просто ти можеш бити, і там щит якийсь. Чому? Вісцеральний жир набирається сильний. Там йдуть збої кишківнику. З тим потрібно працювати. І терміново. Вимкнути лактозу, вимкнути цукор, вимкнути цей глютен. І паралельно вимикаючи глюкозу, ви вимикаєте казеїн. Вибачте, лактозу, ви вимикаєте казеїн. Це теж білок, теж такий гнучкий, знаєте, такий дуже підлий білок. Ось так.
Ну що, скажіть мені, будь ласка, як вам транса? Я закрив 9 питань. Трансляція буде в записі. Зараз ви можете сміло переходити в шапку профілю, забирати подарунок. Всі, хто буде сьогодні на трансляції, перейдуть в шапку профілю і отримують подарунок. Це міні-курс. Ми його зараз, скажу, як назвали. Коротше, це подарунковий міні-курс. Ми з ним заморочились. Зараз. Ми його назвали «Гармонія тіла та душі». Переходьте туди, в шапці профілю, прямо зараз. Забирайте ваш подарунок, реєструйтесь, вводьте номер, і я скажу, що всі, хто прийшли сьогодні, от з того проміжку часу впродовж наступної години, хто був на трансляції, щоб наш менеджер зовнішньої опіки Анна Марія прослідкувала, чи вам все надходить, і зателефонувала, запропонувала з вами поговорити, щоб виявити, можливо, нам щось підкаже. Нехай буде так. Якщо я не можу повпливати там на великі маси людей, бо маси людей слухають переважно дієтологи, які втирають якусь просто дурню, не можуть це обґрунтувати, критикують всіх, там скільки критики на мої відео були. Та критикуйте, боже, 95% ожиріння, проблеми з здоров'ям, і ці люди охоплень мають дуже багато, вони пишаються своїми підписниками, та срав пес, якщо статистика від цього не міняється, куди ви йдете, люди? До ожиріння? Якщо ви там 5 років вже там на мільйони впливаєте, то чому 95% страждає відсотків? Треба задуматись, треба діяти відповідно. Переходьте в шапку профілю, є подарунок, переходьте прямо зараз. Романів Ростислав, дивіться YouTube-влоги. Я записую YouTube-влоги зараз. Там я ділюсь такими, знаєте, мотивами для тренувань, для життя. Розповідаю трішки про харчування. YouTube-влог, Романів Ростислав, євродієтолог. В YouTube я ділюсь тим, чим, знаєте, внутрішньо хочу ділитись. Кожного дня щось новеньке там записую. Долучайтесь туди, плюс зараз в шапці профілю забирайте ваш подарунок, прямо зараз переходьте, а там зустрінемось по ту сторону в месенджері з вами і будемо спілкуватися. Я дякую кожному, хто прийшов на цю трансу, вона нелегка, знаєте, можливо тут заходили люди такі, бляха, той чувак щось таке розказує, таке страшне. Страшно буде, чувак, коли, або тьотя, коли от ви прийдете до того моменту, коли вам буде перемикач потрібен, от тоді буде страшно. До мене стільки людей приходили, які вже, блін, Ростику, де я була 2 роки тому? Де я була 2 роки тому? Чому я раніше до тебе не прийшла? Крім ожиріння, людина ще й отримала там багато психічних захворювань. Просто через їжу, неправильну їжу. Думайте. Зразу думайте, активовуйтесь, переходьте в профіль, забирайте свій подарунок обов'язково. Та? Нагадую, називається «Гармонія тіла та душі. Твій план до здорового життя». На кожен день. Вау, оце так тема. Ну, забігайте. Все, переходьте, я був радий з вами поговорити. Цю трансляцію обов'язково запишу влог на Ютубі. Влог «Євродієтолог». Ютуб-канал, підписуйтесь туди також. Ну і тримайтеся. Тримаємось разом, тому що разом ми силами переможемо. Поодинці ми всі програємо. І це прикро. Думайте. Так. Вам сподобалось? Поставте по шкалі. Як вам? Зайшло? Як справи? Привіт. Зайшло класно? Пролайкайте, що знаєте, так, щоб Facebook, Instagram зрозумів, що це треба просувати. Такий контент має йти вперед. Має пробиватись. Люди мають знати правду. Досить вже того обману. На кожному кроці хтось сказав, потім думає, що правда, через 2 тижні вже неправда. Думаєш, бляха-муха, кому вірити? Тому раціональне харчування побудоване на тому, що ми діагностуємо вас. Хто ви, як ви зараз, в якому стані. В цьому якраз фішка. Ви от подумайте, наскільки це етично починати з себе. А не всіх під один гребінь кидати. Класно ж. Дякую за ваші лайки. Юху, клас, бомба, юху. З вами був Романів Ростислав, євродієтолог. То такої професії не існує. Це просто мій клич євродієтолог. Я просто дієтолог з Європи. Ну, а чому б і назвати себе євродієтологом, а? Слава Богу, права на це є. Добре, погнали. Все, дякую вам за лайки. Дякую за все, що ви робили для мене хорошого. Я зупиняю цю трансляцію і в лозі обов'язково передивіться. Поділіться з ближніми нею. Поділіться обов'язково з тим, кого любите. Тому що, якщо тим, кого ви любите, ви не надішлете зараз, можливо, їхнє життя просто, ну, буде йти, куди йде. Якщо воно йде не туди, куди треба, тоді міняйте напрямок, підкидуйте їм щось хороше.
підкидуйте їм щось гарне, підкидуйте їм щось добре. Для інших соцмереж, до речі, я тут QR-код ще поставив. Можете сканувати і тут теж переходити, качати відеокурс. Теж буде цікава штука. О, отут можете прямо заходити і сканувати. Скануєте камеру, відкриваєте, скануєте QR-код, переходите на сторінку і там реєструєтесь, лишаєте ваш номер телефону. І Анна Марія отримає завдання всім, хто впродовж години прийдуть. Ті люди, які будуть отримати цей відеокурс поступово, Анна Марія отримає завдання в подальшому вам написати, запропонувати зі дзвін, поспілкуватися з вами, виявити ваші проблеми, направити вас у вірний напрямок. Обіцяю, ті, хто зараз зареєструється впродовж години часу, ви отримаєте таку нагоду. А я з вами прощаюсь. Я бажаю вам гарного та прекрасного вечора. Я радий, що ви любите себе настільки, що ви могли побути зі мною на цій трансляції 1.5 години. А дехто реально 1.5 години був зі мною. Це велика повага. До себе в першу чергу. Дякую, що можу бути вашим провідником. З вами Роман Ярослав, євродієтолог!